Дати слово Тарасу Кременю. Тарас Кремінь, Народний фронт. Шановні колеги, я просив би дуже уважно подивитися до цього законопроекту, бо сьогодні по-справжньому ми повинні створити рівні умови для випускників вищих медичних навчальних закладів і тим самим стимулювати їх з одного боку до пошуку кращого місця роботи, а з іншого боку стимулювати органи місцевого самоврядування до створення необхідних умов для виконання їхньої роботи. Ми прекрасно знаємо, що для багатьох випускників медичних закладів перше робоче місце – це як своєрідна кабала, де немає місця проживання, де немає достойної зарплати, де немає належних умов для проведення медичної діяльності. Тому позиція нашої фракції – підтримати цей законопроект і протягнути руку підтримки нашим майбутнім лікарям, надійним медичним спеціалістам України. Дякую.